Яке ваше ставлення до Німеччини? В контексті повномасштабного вторгнення ця країна могла б робити набагато більше. Особливо з огляду на контекст ХХ століття. Ця країна мала стояти в перших рядах країн, які нам допомагають, в найперших. Живу дуже давно в Німеччині, і моє ставлення дуже сильно змінилося з початку повномасштабного. Це люди, які в них дуже багато пацифізму, на жаль, через їх історію, через те, що вони не зрозуміли, що війні треба протидіяти, а не просто казати, що ніколи більше в нас не буде війни і ставити якийсь блок. І це дуже сильно і заважає і українцям за кордоном в Німеччині відчувати себе комфортно і заважає, в принципі, я думаю, таким теплим стосункам між Україною і Німеччиною. Німеччина дуже допомогла нашим жінкам і дітям. Тобто ми всі розуміємо, що спочатку це була гуманітарна більш допомога. Вони дуже повільно розкачувалися. Ми всі розуміємо, що там було російський вплив дуже такий за багато років. Нічого, розкачалися. І тобто німці все одно вони пройшли це покаяння від фашизму, те, чого не пройшла, наприклад, Росія. І від того вони інші. Що ви думаєте про Німеччину та німців? Педанти, хороші автомобілі. І дуже якось вони так, не дуже якось дають нам допомогу. Так, потрошку, так, бюрократія. Педантичні, в них все по правилах, все дуже так манерно, все по закону. Але хороша країна, розвинена, найсильніша економіка Європи. Мені дуже подобається, хотів би там побувати. Як ви ставитесь до Німеччини? Мене бісить в німцях те, що вони рахують, що вони щось винні іменно росіянам, в зв'язку з так званою побєдою. Вони хірово знають історію, що саме українці зіграли ключову роль, що саме українці дуже багато постраждали від нацизму. По території України фронт пройшов двічі, коли все випалювалось, знищувалось. І все це приписують цим росіянам. Пів Європи визволили іменно українські фронти, українські армії, все приписують росіянам. А це мені в них не подобається, що в них якесь необ'єктивне ставлення до цього питання. А так, допомагають нам зброю, допомагають там через пень-колоду якось, і на тому дякуємо, і все. Як ви відноситесь до Німеччини? Исключительно замечательно. Вони побороли фашизм, стали з моєї точки зору, на правильний шлях і живуть в мирі. В них є таке ж дуже велике відрізнення від нашої культури, але це теж є чому повчитися, бо в них дуже круто спланована економічна система, яка підтримує, наприклад, маленький бізнес, і він має шанс існувати. І в них є також велика повага до інших культур, підтримка до інших культур. Але, наприклад, на мінус в них демократія, і вони, наприклад, вони підтримують дуже Україну, але вони ніколи там не кажуть, що Russia is state, наприклад. В Германии я была, и даже не один раз, и мне там очень понравилось. Мне понравился там, понимаете, когда ты приезжаешь в какую-то другую страну, ты сразу ощущаешь, либо тебе нравится, либо тебе что-то там мне все понравилось, честно. Як ви ставитесь до Німеччини? До Німеччини? Добре ставлюсь. Я був у Німеччині, у місті Дрезден. Сподобалось місто, люди теж гарні там. Багато друзів у мене зараз у Німеччині. Все добре. Що ви знаєте про допомогу від Німеччини Україні? Допомогу від Німеччини знаю тільки, що вона повільно йшла нам. А так, чимось допомагають, це вже добре. А що знаєте про допомогу Україні від Німеччини? Важкувато вона починалась, допомога. Потім після Бучі, може, трошки прокинулось. Хотілося б, щоб можна. Якомога більше було б допомога. Що ви знаєте про допомогу Німеччини Україні?
Німеччина, напевно, одна з також найбільших, хто допомагає. Ось тому як і грошима, так і леопарди, в свою чергу, якщо я не помиляюсь, і рісте комплекси. Ось. Хоча там на початку війни, можливо, були якісь затримки, щось вони ще не вирішились, будуть вони допомагати чи ні, але зараз я думаю, що вони зробили правильний вибір. Німеччина, я вважаю, вона доволі сильно нам допомагає, хоча я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення були деякі конфлікти з нею через те, що нам не хотіли надавати зброю, і уряд висував не дуже хороші позиції, але зараз вони надають нам допомогу, тому я вважаю це добре. Щось можете передати німцям? Я завжди бажаю цим людям приїхати в Україну, подивитися на Бородянку, подивитися на будинки на Лук'янівській, в центрі міста. І зрозуміти, що нам потрібно допомагати. І що українці – це щит всієї Європи і, по суті, всього світу. І ми зараз стримаємо цю навалу. Я думаю, якщо ці люди побачать це власними очима і проникнуться, я думаю, що зміниться в їхньому ставленні до України і нас. Щось можете передати німцям? Те саме, що британцям. Давайте більше нам танків. І годі там думати, вже все однозначно, вже немає цих маневрів, треба подумати. Нам треба більше вашої зброї, бо ми стримуємо цю нечисть, цю гидоту під вас всіх. Бо якщо ми не вистоїмо, то вона піде до вас в двері стукати. Щось можете передати німцям від нас? Ну теж дякую, безумовно дякую дуже за підтримку. Урсула фон дер Ляйн взагалі класна. Forever. Твій. Привіт великий. Щось можете передати німцям? Передати Сказати. привіт з України і подякувати всім, хто підтримує нас, допомагає. Щось можете передати їм, можливо? Gesundheit. Це все, що я знаю німецькою. Дуже сподіваюся, я бачу, що з кожним днем багато німців розуміють, що більшість про те, що вони знали про історію України, вони знають російської пропаганди, і це змінюватися буде. І сподіваюся, що через декілька років я вже скажу такі ж теплі слова про німців, як я сказала про поляків. Я не знаю, имею ли я право так говорить, но они пережили очень много в своей истории. Мы переживаем сейчас какой-то такой вот момент, и мы могли бы быть очень близки друг к другу, чтобы мы были вместе и помогали друг другу во всех ситуациях. Все. Щось можете передати німцям? Німцям цінуйте своє життя, поважайте родичів, інших людей, своїх друзів та допомагайте Україні.